Підсумуємо події 13 березня. У новинах ви дивитесь інформаційну програму «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Як у шахтаря під каскою – вогні нічного міста. Сміттєвий бізнес – мільйони на звалище. Ціна їжі – вартість продуктів харчування. Інвалід Безхатченко – боротьба за квадратні метри. Кубок Шаверів – міжнародний турнір з волейболу. Унікальний механізм – водяний млин. Європейський Союз на півроку продовжив санкції, введені через загрозу територіальній цілісності України. Про це йдеться у повідомленні Ради ЄС. Зазначається, що рішення про продовження санкцій було прийнято за письмовою процедурою. Обмежувальні заходи включають у себе замороження рахунків і заборону на в'їзд. Рішення про продовження обмежувальних заходів буде оприлюднене в офіційному журналі ЄС 14 березня. Ці санкції були вперше запроваджені у березні 2014 року і їх неодноразово продовжували. Востаннє – у вересні минулого року. Нагадаю, за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції 6 військових зазнали поранень та травм. Впродовж 2017-2019 років Україна повинна сплатити іноземним кредиторам 12,5 мільярдів доларів США. Про це заявив заступник голови Національного банку України Олег Чурій. Також він додав, що без підтримки Міжнародного валютного фонду в України небагато шансів утримати курс гривні, а кошти фонду необхідні для запобігання фінансовій катастрофі і здійснення структурних реформ. 20 березня Міжнародний валютний фонд розгляне виділення мільярду доларів Україні. Міжнародний валютний фонд включив у календар засідання Ради директорів третій перегляд програми кредитування економіки України з використанням механізму розширеного фінансування. Про це свідчать дані фонду, передають українські новини. Зокрема, 20 березня МВФ розгляне питання фінансування України. Передбачається, що в результаті третього перегляду програми Україні буде надано транш на мільярд доларів. Як повідомляли українські новини, розгляд траншу на мільярд доларів раніше був запланований на другу половину березня. НБУ повідомив, що 1 березня МВФ надіслав фінальну версію меморандуму співпраці. Фракція Радикальної партії вимагає через суд оприлюднити текст нового меморандуму, підписаного нещодавно між Україною та Міжнародним валютним фондом. Про це заявив лідер партії Олег Ляшко на засіданні Погоджувальної ради. Уряд, президент і голова Нацбанку взяли на себе зобов'язання запровадження ринку земель, продажу земель сільськогосподарського призначення, підвищення пенсійного віку, підвищення тарифів, заборона на функціонування експортно-кредитного агентства, фактично черговий ніж у спину нашому національному виробнику. Ми вважаємо, що всі ці питання уряд не має права вирішувати в таємному режимі, таємно від громадян. Ми вважаємо абсолютно неприпустимим, коли уряд, президент підписують документи, не поінформувавши українських громадян, не порадившись з ними, особливо йдеться, коли йдеться про значне погіршення життя українців. І ми змусимо їх через суди, президента і прем'єр-міністра, оприлюднити цей документ. Яка ціна їжі? У період посту та ближче до Великодня експерти прогнозують зростання цін на продукти харчування. Напередодні ми завітали на місцевий ринок, де поспілкувалися і з продавцями, і з покупцями. Тож, скільки сьогодні коштують овочі та фрукти? Чи зросла в ціні рибна продукція? Яка вартість м'яса та інших товарів? Дивіться у наступному сюжеті. Не дивлячись на те, що цього року Великий піст розпочався ще в лютому, ціни на продукти харчування зросли, та не на всі. Не подорожчала, а навпаки, дещо знизилася в ціні рибна продукція. На 20% зросли в ціні сир та молоко і молочна продукція, подорожчало м'ясо, овочі та фрукти. Овочі. Дорогі, бо навіть золотий зараз часник. Кілограм коштує від 110 гривень. Кілограм моркви – від 7, цибуля та буряк – стільки ж. Корінь петрушки – від 20. За кілограм помідорів треба віддати 50 гривень. За огірки – 70, редиска обійдеться у 15 гривень. Перець – у 80, зелень – від 7. Морська капуста – 70 гривень. Капуста звичайна, свіжа – 50 гривень. Кілограм шампіньйонів коштує 50 гривень. Літр олії найдешевшої – 26 гривень. За літр квасолі найдешевше доведеться заплатити 35 гривень. Кілограм рису
рису 20, манної крупи 12, макарони коштують 15 гривень. Гречка – більше 30. Фрукти, гранат – від 70 гривень, ківі – від 35, апельсини – від 30 гривень, банани – кілограм найдешевших – 32 гривні, мандарини – найдешевше – 35 гривень. Молочна продукція подорожчала на 20%. Літр домашнього молока обійдеться в 13 гривень, кілограм сиру домашнього – від 45 гривень, сметана звичайна – 40 гривень, сепаратор – на 60. За яйця домашнє доведеться віддати 2 гривні 50 копійок. Дещо подешевшала рибна продукція, незважаючи на те, що зараз піст. Продавці кажуть, якщо раніше хек звичайний коштував кілограм більше 60 гривень, то зараз 53. Оселедець – 60, скумбрії – 120. Продавці кажуть, якщо раніше людина за 40 гривень могла собі дозволити купити 800 грамів, до прикладу, фаршу, то зараз за ті ж самі гроші вона може купити тільки 20-30 грамів. Гривня впала, а з нею і купівельна спроможність людей. Дешевше м'ясо беруть. Там рябрышка, ну, якщо там фарш беруть 200-300 грам, розумієте, от набагато. Телята на 65 гривень на кості, то вже вирізка 120 гривень в середньому. За кілограм, так. Якщо, наприклад, свинина на кості теж від 70 гривень і до 90 гривень без кісточки м'яса. На жаль, людям дедалі більше доводиться затягувати паски. Особливо це стосується пенсіонерів. Вони кажуть, зважаючи на те, скільки зараз доводиться платити за комунальні послуги, купити всі необхідні продукти харчування, вони не можуть. 2-3 шматочки риби, 2 сосиски, 2 яйця, півбуханки хліба. Усього потрошки, бо на більше грошей у стареньких не вистачає. Тієї пенсії єлі вистачає. То куди дівати їх, і треба заплатити і комунальні, і все треба оплатити. Тепер піста купуємо такої, або рибку десь такої, пісної. Хлібобулочні продукти, от то хліб подорожав, м'ясо, все подорожало. Пенсіонери особливо, вони купляють 1-2 сосиски, якого не було ніколи в житті. Ви розумієте, це жах. Чому одні рахують копійки, щоб купити собі хоч щось поїсти, а інші викидають їжу на смітник у той час, як мільйони людей у цілому світі голодують? Про це детальніше у підсумковій програмі «7 днів». Президент України вніс до Верховної Ради як невідкладний законопроект про зміни до закону про громадянство України. Про це повідомляється на сайті парламенту. У проєкті йдеться про внесення змін до закону щодо реалізації права змінити громадянство, зареєстрований у Раді від 13 березня 2017 року. Законопроект визначено президентом як невідкладний і передано на розгляд керівництву. Наразі проєкт документу і пояснювальна записка до нього відсутні. У Закарпатській області у 2 новостворених громадах – Перечинській та Іршавській – з 11 березня офіційно стартував виборчий процес. Згідно із постановою Центральної виборчої комісії, обиратимуть нових депутатів та голову. Голосування пройде у неділю 30 квітня. Виборчий процес офіційно стартував 11 березня. До 15 березня місцева влада повинна визначитися із місцями, де можна розклеювати матеріали друкованої агітації. В той же час районні осередки партії повинні подати до районних виборчих комісій свої кандидатури членів сільських, селищних, міських виборчих комісій. До 20 березня повинні визначити тарифи на розміщення матеріалів передвиборчої агітації. До 22 березня у новостворених громадах виборчі комісії повинні створити виборчі округи. Процес починається з 27 березня. Документи до виборчих комісій кандидати повинні занести до 5 квітня. Якщо в Європі відремонтовані дороги та освітлення вулиць – звичне явище, то для багатьох українців це радше розкіш. Наочний приклад – прикордонне місто Чоп, що межує з країнами ЄС. За кілька метрів від кордону, який щодня перетинають тисячі туристів, далеко не європейські комунікації. Серед багатьох проблем, про які наші журналісти вже розповідали, й вуличне освітлення. Детальніше – Алла Легеза. Темно, як у шахтаря під каскою. Так місцеві жителі говорять про освітлення на вулиці Латорицькій у нічний час. Ліхтарі тут не працюють, тож люди щодня наражаються на небезпеку. Вуличного освітлення тут немає, ліхтарі перегоріли, тож місцеві жителі щодня наражаються на небезпеку впасти у багнюку або ще гірше – у відкритий каналізаційний люк. На вулиці, окрім відкритого люка, суцільні ями замість асфальту та багнюка. Тож додому із чистим взуттям тут місцевим жителям зазвичай дійти не вдається. Вночі освітлення немає. От стоять стовпи без ліхтарів.
Позаду мене ліхтар, лампа горіла. Тобто освітлення тут немає. Дорога нерівна, калюжа. Ліхтарі у мікрорайоні за мостом встановлені не на кожному стовпі, та й ті зараз перегоріли. А коли лампи замінять, тоді часто у місті не дотримуються графіку подачі вуличного світла, скаржаться місцеві. Буває так, що світло виключають у нас пів п'ятої отут. А бувають випадки, що 7-8 годину ранку світиться. Із цим питанням ми звернулися до Чопської міської ради. Мер Валерій Самардак про проблему знає. Обіцяє, з дня на день її вирішать. Для цього вже навіть закупили нові ліхтарі та комплектуючі для їх встановлення. Не знаю, совпало чи ні, але ми на той неділі закупили лампочки 60 штук світодіодні. І на той неділі вже поміняли більше 30 лампочок по гори. Із них 10 штук предназначалось на так називаємо вулиці за мостом. Це Латорицька, Новозагородня, Загородня. Вот. Митна. Так що там повинно бути. Перш ніж відправитися на прогулянку вечірнім Чопом, варто добре подумати, адже зараз тут добре себе почувають хіба що грабіжники. А місцеві тим часом радіють хоча б тому, що світловий день стає довшим, тож на вулицях Чопу у будь-якому випадку стане світліше. Профільна комісія охорони здоров'я обласної ради розглянула питання, які виноситимуть на сесію 23 березня. Серед них – внесення змін до трьох пропонованих регіональних програм, а саме до регіональної програми «Репродуктивне здоров'я населення Закарпатської області на період до 2020 року», до обласної програми «Забезпечення жителів області, які страждають на рідкісні захворювання, лікарськими засобами та відповідними харчовими продуктами для спеціального дієтичного споживання на 2016-2020 роки. До програми розвитку та вдосконалення нефрологічної служби в області на 2016-2020 роки. За словами директора Департаменту охорони здоров'я обладміністрації Володимира Марковича, є залишки цільових коштів, а це 26,6 мільйонів гривень, які, як перехідні, необхідно затвердити за цією цільовою програмою. Також депутати розглянули виконання програми забезпечення медикаментами ветеранів війни, виробами медичного призначення та проведення безкоштовного зубопротезування пільгової категорії населення області на 2011-2016 роки, повідомили в прес-службі Закарпатської облради. У ході шостої сесії сьомого скликання облради депутати розглянуть інформацію директора Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА про стан використання родовищ корисних копалин Закарпатської області. На території краю розвідано 284 родовища корисних копалин. Торік 94 надрокористувачі області отримали 133 ліцензії на користування надрами. Впродовж 2014-2016 років сесії обласної ради розглянуто 40 проєктів рішень на користування надрами, з яких погоджено 27. На цей час із 27 погоджень 12 надрокористувачів змогли отримати спеціальні дозволи на користування надрами. За даними Генерального управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області, платять рентну плату за користування надрами 67 надрокористувачів, а 27 не платять рентну плату у зв'язку із тимчасовим припиненням дії спеціального дозволу на користування надрами. Тож, для врегулювання ситуації щодо надання спеціальних дозволів на користування надрами закарпатські екологи клопочуть про внесення зміни до законодавства України щодо делегування повноважень із надання спеціальних дозволів на право користування корисними копалинами місцевого значення місцевим органам влади, повідомили у прес-службі Закарпатської облради. У розвинутих країнах світу вже понад 50 років сміття сортують та переробляють. І така система, до речі, стала досить рентабельним бізнесом. На Закарпатті ж про будівництво сміттєпереробного заводу говорять вже не перший рік. Та від популістських заяв до діла справа не доходить. В області обліковано 383 сміттєзвалища, з яких тільки 143 санкціоновані, а 58 забезпечені відповідним паспортом. Більшість із сміттєзвалищ переповнені та потребують консервації. Відкривати ж нові через незгоду тої чи іншої громади неможливо. Тому єдиним виходом із ситуації, на думку головного еколога краю, повинна стати саме побудова сміттєпереробних заводів. Нам поки що за ці роки реально є в нас паспортизовані сміттєзвалища, але такий значний крок зроблений у Бергівському районі село Януші. Розпочалося будівництво сміттєпереробного заводу.
Ще з 2012 року триває будівництво сміттєпереробного заводу у селі Яноші на Берегівщині. Подібний комплекс планують звести у Виноградівському районі. І потреба у відкритті підприємств для переробки відходів сміття нагальна. А тим часом Закарпаття потопає у смітті. Неабияка проблема із його вивозом на Виноградівщині. Минулого тижня це питання піднімали на сесії районної ради. Зокрема, цікавило те, куди саме його вивозять з району. Нагадаю, менше місяця тому голова Виноградівської РДА Михайло Русанюк коментував нашому телеканалу цю проблему. І ще, якщо можете назвати міста, які будуть приймати тепер сміття з району? Ми знаємо їх, але називати свідомо не будемо, поки не пропрацюється, не заключиться договори, свідомо, щоб не визивати якийсь політичний, тому що в будь-якій проблемі, в тому числі сміття, є політичний присмак проблеми. Uh-huh. Якщо зараз назвемо, то відповідно мерів поставимо в незручну ситуацію. Сьогодні ж відповідь конкретна. Сміття із Виноградівського району вивозять на Мукачівський полігон. У самому ж Мукачеві та районі і своїх відходів вистачає. Аби показати масштаби сміттєвої проблеми, наші журналісти проїхали 22 кілометри від Мукачева на човні вниз по річці Латориці. Всюди береги вздовж річки встелені пластиковими пляшками, поліетиленові пакети висять, як гірлянди на деревах. А з відходів нарахували кілька десятків невеличких острівців та цілих заторів, яким не видно ні кінця, ні краю. Таких завалів буває дуже багато по Латориці. Були і біля Домбуцького моста був завал. Ну, я так з другом, що хожу, ми самі інколи розбираємо ці завали. Або то, коли такий дуже великий утворюється завал, то вже неможливо самому розібрати. І тут, дивіться, була дуже велика вода, вона завал цей не понесла. Цей завал останеться. Ну, він вже тут є, я вам скажу, десь роки 3 або 4 я наблюдаю його. І його не відносить. Навіть була велика вода дуже, що і крига йшла, і все, паводок навіть не забрав. Тепер спадає вода, він тільки буде ущільнюватися. Тобто, від Домбуцького мосту сміття пронесло, і воно тут зупинилося, так? Так, тут зупинилося. Такий мусор по-любому впливає на природу, що він добра не приносить нікому. Тому що воно гниє, запах потім дає сморід у літі. Проблемою вивозу сміття до редакції нашого телеканалу звернулися і обурені жителі ЧОПа. За словами місцевих, тут не тільки не вистачає контейнерів, проблема і не у систематичному вивозі відходів. Я бачила графік цієї мусорної машини, яка повинна їздити. І у них написано 2 або 3 рази, я не пам'ятаю вже конкретно. Ні раз в неділю все дозволять приїхати. Чопський міський голова запевняє, проблему вирішать найближчим часом. Позаминулого тижня місто отримало майже 200 нових баків, що вже роздали у приватний сектор. І як тільки словацьке підприємство «Екочоп» закупить нові контейнери, у місті обіцяють навести порядок. Будемо сподіватися, що чим швидше підійдуть баки, тим швидше розрішиться ця проблема. Обіцяють вирішити сміттєву проблему і на Хущині, а поки що як у межах міста, так і в районі купи непотребу. Люди в селах кажуть, у цьому частково винна і влада, адже сміття в районі нема куди подіти, його не вивозять, бо нема сміттєзвалища, не утилізують, бо нема сміттєпереробного заводу, відтак ховають по кущах. Тим не менш, голова Хустської районної ради Олександр Пацкан наразі запевнив, що у цьому питанні нарешті є певні зрушення. Міжгір'я Хуст, може ще когось залучимо і будемо починати таку роботу, скажімо, готувати, чи це буде переробний завод, чи це буде сортувальна лінія, чи це якась інакша переробка буде побутових відходів. Поки що тільки в процесі, як скажемо, початковому такому знаходиться. Зрештою, і підтримка самої громади у цьому питанні не буде зайвою, адже дуже часто саме жителі на громадських обговореннях висловлюють свій супротив будівництву сміттєпереробних заводів. Та у будь-якому випадку кожному потрібно починати із себе, і коли люди навчаться не смітити собі під ноги, навкруги теж стане чистіше. Працівники управління протидії наркозлочинності Національної поліції в Закарпатській області спільно з працівниками Великоберезнянського та Ужгородського відділень поліції затримали 48-річного жителя міста Чоп, який займався виготовленням наркотичних речовин. Для вирощування коноплі чоловік обладнав окрему кімнату у прибудові власного будинку. У приміщенні зі спеціальними лампами та крапельною системою поливу рослин він вирощував близько 30 кущів коноплі.
16 з яких сягають висоти 1,5 метра. За весь обсяг готової наркотичної речовини чоловік міг отримати незаконно майже 1 мільйон гривень. Наразі оперативники перевіряють затриманого на причетність не лише до виготовлення, а і до збуту наркотиків, повідомляють у відділі комунікації поліції в Закарпатській області. До редакції М-студіо звернулася свалявчанка Ганна Спалиляк, аби розповісти свою історію як приклад зловживання правами інваліда. Мова йде про доньку її сестри Олену Белла, інваліда першої групи, по зору якої опікується 13 років. Сліпа жінка намагається довести своє право на квадратні метри, адже після смерті матері у їхній квартирі проживає відчим, а її, м'яко кажучи, виживає. Подробиці історії залишаю за Іриною Ковальчук. Мати померла у 2001 році, дитина-інвалід першої групи по зору залишилася проживати з відчимом у однокімнатній квартирі номер 6 у будинку номер 2 на вулиці Алексія у Сваляві. Це помешкання свого часу отримав від колишнього лісокомбінату батько матері. Він хотів її здати в дитдом у Львів. Проживала з ним, він здивався над ним, їсти не давав. Ну, я забрала її. Через 3 неділі після смерті матері. Він не давав їй одежу. Через 3 місяці приніс у прокуратуру її одежу. Ну, а тепер мені угрожав, що він мене посадить. Виявляється, проблема у 20 квадратних метрах. Відчим не хоче ні виплатити прийомній дочці Олені Белла, ані жити з нею. Аби з'ясувати, чому, навідалися за вказаною адресою. Я знала, дівчинка сліпенька була, от жила з мамою, потім мама померла, її хтось забрав, опікун якийсь забрав, і дитина пішла жити в другу сім'ю. Я так думаю, якщо квартира батька, то квартира і дочки автоматично. Чоловік у квартиру знімальну групу не пустив, але позицію свою озвучив. У 2003 році вона була квартира на лісокомбінаті, і незаконно приписали, дочку померлої жінки. Чому незаконно? Вона не має права тут жити? Як? В течение 6 місяців після смерті дається, строки пройшли, пройшли. Все. Я теж інвалід. Що? Показати? Ні. Тож жити в одній хаті двом людям з фізичними вадами ніяк, а виплатити частку теж не може. Пенсія – 1200 гривень. Наразі жінка-інвалід проживає з опікункою, рідною сестрою матері, яка намагається захистити інтереси племінниці. Рішенням Свалявського районного суду під головуванням Гончак Лариси Федоровни незаконний наказ скасований. Белла визнана власником 1/5 квартири. Наразі стоїть питання про приватизацію квартири, але пан Михайло відмовляється оформляти документи на свою частку. Каже, після смерті хай забирає. А тим часом сліпа пані Олена проживає з тіткою, яка нею опікується уже 13 років. І в господарстві допомагає, і туристів приваблює. В селі Мала Уголька досі працює 100-річний водяний млин. Хоч завантажений він вже не так, як колись, та користі від нього вистачає. На ньому можна змолоти кукурудзяне борошно. Лише з такого виходить найсмачніший у світі токан, кажуть місцеві. Поруч з млином господарі побудували валило, таку собі пральну машину для ліжників. Тож більше про дерев'яну дивотехніку, яка залишилась у спадок з минулого століття, наш наступний сюжет. Цей унікальний дерев'яний механізм привертає увагу кожного, хто вперше приїздить до Малої Угольки. Помічник у господарстві для туристів – справжня принада, а змайстрували його ще на початку минулого століття. Силу води господарі цього бійця навчились вміло використовувати ще від діда-прадіда. Дерев'яний млин, який приводить в дію механізм, що перетворює зерно на борошно, тут з'явився 100 років тому, ну а 50 років тому тут з'явилось перше валило. Дерев'яний млин, який дістався пану Михайлу у спадок, зараз запускають лише коли є потреба. Тільки тут, за словами господаря, можна отримати борошно, з якого виготовляють найсмачніший у світі токан. Використовуємо зерно для себе, лично для себе. Ну, хто любить токан, такої муки не знайдеш ніде, це чисто натуральний продукт. І для друзів засіваю
кукурудзу і висушую її. Час від часу господар млин ремонтує. Каже, добре, що дісталось дерев'яному старожилу цього року, коли на лопаті падали льодові брили. Та, на щастя, сильної шкоди крига не завдала. Доглядає і за деталями по інший бік конструкції, вже всередині самої будівлі млина. Адже від того, як вони працюють, залежить і який буде результат. Ми окамилися кукурудзіна для мамелигня. А можна пушати чинить по-крупному, і у нас практикують голубці роблять, дуже вкусні голубці. Колись млин був годувальником цілого села, та й не тільки, та згодом його слава минула. Коли все село тут мололо, більше нічого не було, та були і прибутки. Більше млина не було, світла не було, і всі кормилися з цього млина. Дорогу не було, хліб не возили. Та через деякий час до цієї конструкції знову почали місцеві привозити, втім, вже не зерно, а ковдри з овечої шерсті. Господарі на цьому потічку змайстрували валилу – дерев'яну діжку, в якій можна добре вимивати та збивати вовну. Коли колгоспи були, то привозили, у Драгові там був цех, що шили ці одіяла, ліжники. І тут не сюди валила, там не було, і сюди привозили як валяти у нас, як там у вас. Вона стається коротше і майвуче, а товщина на ньому збивається. Ну, от скільки треба, 4-5 годин або один ліжник там. Ну, і то було, скільки було, привезуть по 300 ліжників. Зараз господарі тут перуть речі з грубої тканини та домотканні килими. Не відмовляють скористатись своєю унікальною конструкцією і сусідам, яким раптом закортіло поласувати справжнім токаном або ж попрати свій ліжник. Цими вихідними на гірськолижному комплексі «Красія» відбувся унікальний лижний фестиваль. Його родзинкою стало катання на лижах стилем, який досить відрізняється від звичного. Таке катання отримало назву «Телемарк» та зібрало на Закарпатті декілька десятків телемаркерів з усієї України, а також Польщі. В чому полягає особливість телемарку та як пройшов сам фестиваль, бачили мої колеги. Якщо ви професійний лижник, то це ще не означає, що ви зможете підкорити так званий стиль телемарк. Його особливість, в першу чергу, в спеціальних лижах, на яких п'ятка лижника не фіксується, як зазвичай, а навпаки, знаходиться у підвішеному стані. Зафіксований до лиж тільки носок. За звичайних лижах у вас черевик п'яткою до лиж зафіксований повністю. В телемарку ніколи п'ятка не фіксується. Друга назва телемарку – це вільна п'ята, свободна п'ята. Це як бігові лижі, просто трошки інакше обладнані, більш жорстке, лижі більш широкі для спуска згори. Любителів екстремальної їзди в стилі телемарк зібрав спеціальний фестиваль «Маскарайд», що пройшов на гірськолижному комплексі «Красія». І хоч лижний сезон тут і підійшов до свого завершення, це не завадило лижникам-телемаркерам показати все, на що вони здатні. Самі учасники кажуть, цей стиль дається освоїти не кожному. Тим, хто думає, що це дуже просто, якщо вмієш на звичайних лижах, я скажу, що забути треба все. Зовсім по-іншому будується техніка, зовсім інший принцип, ці присідання. Тобто це треба себе змусити, своє тіло, виконувати телемарк, техніку, а не техніку класичну, там карвін, наприклад. Катання у стилі телемарк – це не тільки спеціальне кріплення лиш, але й спосіб спуску згори. Телемаркери, аби повертати в сторону, повинні присідати, при цьому коліна повинні бути зігнуті. До того ж, треба піднімати п'ятку над лижами. Телемаркою вільна в тебе п'ятка, і ти можеш більше маневрувати, ніж в альпстайлі. І катати телемарк фрірайд набагато цікавіше, ніж звичайний альпстайл. І також це фізичні навантаження набагато більше, і відповідно більше втомлюєшся, тренуєшся цим і отримуєш задоволення від того. Стиль телемарк отримав свою назву від одного із районів Норвегії. Саме тут, ще за часів вікінгів, і зародився такий незвичайний стиль катання на лижах. Сьогодні любителів телемарку хоч і не так багато, однак щороку вони намагаються збиратись в одному місці, одягаючись старовинні скандинавські костюми, весело проводити час та популяризувати стиль серед інших лижників. У неділю 12 березня пройшов 20-й міжнародний турнір з волейболу «Кубок Шеверів», присвячений пам'яті Івана Шевері. Про те, які команди брали участь та чим запам'яталось дійство – далі у сюжеті.
Уже традиційний 20-й міжнародний турнір з волейболу серед чоловіків відбувся цими вихідними. Присвячений пам'яті Івана Шавері, колишнього вчителя Дубівської ЗОШ, тренера з волейболу та збірної України. Змагання пройшли за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Міжнародний турнір з волейболу проводиться з метою, перше, вшанування пам'яті Івана Шавері, тренера з волейболу, збірника України, який, власне, і привів, дав поштовх розвитку волейболу. Учасниками міжнародного турніру стали команди волейболістів з Дубового, Перечина, Ужгорода, Нижньої Апші та Чернівців, а також спортсмени з румунських міст Баємари та Сігет. Маємо 7 команд. І завдячуючи допомозі Василя Васильовича Петьовки, да, це ми мусимо відмітити, бо він суттєво допомагає в розвитку спорту нашого, скажімо, нашого куща, свого виборчого округу. Досить суттєва допомога була і минулого року. Значить, ми проводимо турнір на, скажімо так, на самому вищому рівні, бачите, на рівні міжнародному. Статус міжнародного додали нам ці румунські команди, що приїхали сьогодні. Відкрив волейбольне свято Віктор Шевері, який привітав присутніх та розповів історію заснування спортивного кубка. Учасники вшанували хвилиною мовчання пам'ять Івана Шевері, завдяки якому волейбол здобув популярність у Дубовому. Починаючи з 2007 року, ми запровадили турнір імені Шевері з тої причини, що і мама, і тато в свій час були, захищали честь нашої області, були збірниками України по волейболу. І мама, і тато були кандидатами майстра спорту, майстром спорту. На жаль, тато вже помер, але вже 20 років поспіль, без перерв, цей турнір проводиться іменно у нашому селі. Волейбольні змагання проводили за коловою системою. За результатами визначили переможців. Так, третє місце посіла команда з Чернівців, друге – за командою з Нижньої Апщини, і першість цього року здобула команда з Перечина. Приймаємо участь вдруге на цьому турнірі. У 2015 році зайняли тут перше місце. Минулого року за поважних причин не приймали участь. Команду Дубового ми знаємо багато років, бо ще колись давним-давно Шевері, брати, грали разом з моїм батьком. Батько грав за Головецький район, Шевері представляли Тячівський район. Приємно, що нас сюди запросили. Є декілька сильних команд. Про рівень проведення та організацію цього турніру з першого до сьогоднішнього, ювілейного, діляться його учасники. Рівень команд намного більший. З кожним роком появляються у нас нові учасники. Приїжджають до нас люди не лише із Закарпаття, приїжджають до нас команди з Румунії. Сьогодні участвує команда Чернівців. Бойовий дух учасників та налаштування на перемогу тут особливо відчувалися. У Дубовому наша команда вдруге. Від гри, звичайно, очікуємо перемоги. Вже вп'яте приїжджаємо, щоб взяти участь у турнірі. Протягом 10 років приїжджаємо до Діброви для участі у різних змаганнях. Звичайно, налаштовані лише на перемогу. Змагання вже стали традицією, тож чекаємо не менш захоплюючих ігор і наступного року. На такій ночі новини добігають кінця. Вже завтра у програмі «Час». Дивіться про наступне. Міжнародні змагання – краще з кращих. Культура як показник про українське мистецтво. Розквітли весняні первоцвіти. На цьому час ставити крапку. Шукайте новини телеканалу М-Студіо в соціальних мережах і тримайте руку на пульсі всіх подій. Дякую, що дивилися. Радісних вам вістей. Бувайте!